Забезпечення доступності ліків, підвищення якості освіти та захист дітей-сиріт. Це основні здобутки уряду Гончарука, який опублікував звіт про свою роботу за 2019 рік. Документ містить безліч оптимістичних графіків, діаграм, тобто збільшений прожитковий мінімум, ріст ВВП, пенсії, успіхів, торгівлі. Обіцяють, буде ще краще. Створить, буцімто, умови для зниження сум в платіжках за тепло, а у зниження рівня добробуту українців не допустять. А ще на Україну чекає макроекономічна стабільність, інвестиційна привабливість та кращі умови для бізнесу, нові трудові місця та економічне зростання. Повний звіт про діяльність Кабміну прем'єр-міністр представить парламенті цієї п'ятниці, 17 лютого. Отож, говоримо про стабільність, яку дехто називає стабілізєц. Вам перше. Знаєте, дуже багато чого хочеться сказати. Ну, давайте вже з першої цієї новини про звіт уряду. І ну, так б'ється одна тільки думка, що ну, цей звіт, він не коштує навіть того паперу, на якому він був надрукований. Бо якщо говорити, в нас да, так красивий такий слайд, там, Міністерство охорони здоров'я, ми все там захистили і так далі. І кажуть, що там на моніторинг протидії туберкульозу виділено і так далі. Але коли стикаєшся в реальності, відкриваєш новини, Чернігів бастує, бо закривають протитуберкульозний диспансер, Вінниця бастує, лікарі бастують. З 1 квітня у нас психдиспансери будуть закривати. Тому, як то кажуть, оця віртуальна реальність в звіті уряду і реальність, яка є в Україні, вона дуже сильно дисонує. І знов таки, звісно, можна довго такими гаслами, як в цьому звіті, напевно, жодної конкретики немає, так, щоб подивитися, проаналізувати і так далі. Тому сподіваюся, що в п'ятницю в парламенті буде дуже багато конкретних запитань до уряду. Не що... буде. Не буде. Не буде. Ні, дивіться, Разумков сказав, що оскільки минулого разу зірвали регламент, буде година запитань до уряду і буде складатися із 20 хвилин виступу прем'єр-міністра і 40 хвилин запитання. Попередньо заготовлені запитання. Ну, пане Олексій, давайте будемо справедливі. Минулий уряд пана Гройсмана взагалі не звітувався. Ну. Але цей уряд ще й протягнув на здобутках минулого уряду. Перший, другий квартал 2019 року вони ще протягнули з показником зростання плюс 4% ВВП. Ні, я вам повірю, у нас є... вже падіння до півтора. Є питання про три конверти, так звані. Перший розпечатаний, на черзі другий конверт. Але в нас глядачі деколи думають не так, як пан Зеленський, навіть не так, як пан Гончарук, який має, до речі, самокат, і не так, як думаєте навіть ви, експерти студії. Отож, доброго вечора.